Вітаю вас, це «Ранок з ТВ5». На годиннику 6:30. Сьогодні п'ятниця, 17 липня, останній робочий день тижня. З вами у студії Дар'я Катуніна, і ми говоримо тільки про те, що справді варто знати. Розпочинаємо ми із жахливих подій, які трапилися за минулу добу. На Кічкасі вантажівка звалилася з обриву, а у Києві розтрощили 3 легковики. Є жертви. Тіло чоловіка вирізали з автівки у Кривому Розі. Ауді вкарбувався у стовп. Літній мопедист загинув. Потрійна ДТП трапилася під Харковом. Більше про усі ці жахливі аварії прямо зараз у нашому огляді. Водій загинув. На Кічкасі вантажівка звалилася з обриву. Про це повідомляє Національна поліція. Аварія сталася на шлакових відвалах Запорізького феросплавного заводу 14 липня. Водій вантажного самоскида різко змінив напрямок руху та з'їхав з серпантинної дороги. У результаті вантажівка злетіла з висоти 25 метрів та розтрощилася. Від отриманих травм водій загинув на місці. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. У Києві розтрощилися 3 легковики. Є жертви. Про це повідомляє ДТП «Київ.UA». ДТП трапилося на столичному шосе 15 липня. За попередню інформацію, водій «Тойоти» протаранив БМВ, а після на великій швидкості врізався у «Фольксваген». У результаті зіткнення автівки отримали серйозні механічні пошкодження. Водій «Тойоти» та людина з «Фольксвагену» загинули на місці ДТП. Поліція з'ясовує причини та обставини аварії. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Тіло чоловіка вирізали з авто. У Кривому Розі Ауді вкарбувалася в електроопору. Про це повідомляє Дніпро оперативний, посилаючись на ДСНС. Аварія сталася на вулиці Січеславській. Водій Ауді не впорався з керуванням та на великій швидкості розтрощився об залізобетонний стовп. У результаті зіткнення легковик перетворився на купу металобрухту. Водія затисло на смерть грудою металу. Рятувальники вирізали його тіло з допомогою спеціальних інструментів. Поліція з'ясовує причини та обставини цієї ДТП. Літній мопедист загинув. Потрійне ДТП під Харковом. Про це повідомляє в городі, посилаючись на Національну поліцію. Аварія сталася в Ізюмі 13 липня. За попередню інформацію, водій ВАЗу зіткнувся з попутним мопедом «Дельта». Від сильного удару легковик з'їхав з дороги та вкарбувався у припарковану вантажівку. У результаті аварії літній водій мопеду помер у кареті швидкої допомоги. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Дівчину ушпиталили. У Дніпрі зіткнулися Міцубісі і Тойота. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилося на перетині вулиць Моторної та Гуртової 15 липня. За попередню інформацію, автомобіль Тойота не пропустив Міцубісі, який їхав по головній, через що вони врізалися. Від сильного удару автівки зім'яло. У результаті аварії дівчину з Міцубісі госпіталізували. Поліція встановлює деталі аварії. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Співробітника Укртрансбезпеки спіймали на хабарництві. Тим часом, як у Бердянську, на одному з місць загадково горять автомобілі. У Мелітополі відбувся мовний майдан. А там містяни вийшли на акцію на підтримку української мови. Тим часом на околицях Мелітополя люди скаржаться на куниць, які заходять, ходять по дворях та продовжують живитися різноманітними курями та гусями. Більше про усі ці події дізнаєтеся прямо зараз із нашого огляду.
Співробітника «Укртрансбезпеки» спіймали на хабарництві, повідомляє про «Бердянськбіз». У Бердянську попався на хабарі співробітник Державної служби України з безпеки на транспорті. За попередньою інформацією про отримані неправомірної вигоди, чоловіка затримали співробітники Департаменту стратегічних розслідувань поліції та Державного бюро розслідувань. Інцидент стався на в'їзді в Бердянськ на Мелітопольському шосе, де встановлений габаритно-ваговий комплекс «Укртрансбезпеки». В інстапабліку «Бердянськ-24» люди припускають, що чоловіка зсувають з посади. Бо він, мовляв, з кимось не поділився незаконно отриманими коштами. Не поділився просто. Скупий платить двічі. Знайшли цапа від Бувайла. Решта впевнена. Навіть якщо провину чоловіка доведуть, він не сяде за грати. Як зазвичай відкупиться? Не однієї новини немає, що посадили корупціонерів. На момент підготовки сюжету в ефір правоохоронці ще не надали офіційних коментарів з приводу затримання працівника «Укртрансбезпеки». Нагадаємо, хабарництво карається штрафом від 17 до 68 тисяч гривень або позбавленням волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. У Бердянську під час руху загорівся автомобіль, повідомляють про «Бердянськбіз». ДТП на Мелітопольському шосе в районі міського палацу спорту. Проїжджаючи повз, водії загасили палаючий автомобіль ще до приїзду рятувальників. За даними ресурсу, за кермом машини сидів мешканець Вінниці. З його слів, якби не колеги-автомобілісти, то транспортний засіб згорів би вщент. Люди у коментарях не скупились на похвалу для небайдужих автомобілістів, які кинулись рятувати колегу. Молодці, залишилися ще хороші люди за кермом. Спасибі, є ще нормальні небайдужі люди, і це радує в наш час. Однак дехто з дописувачів зауважує, що на зазначеній ділянці дороги невиправдано часто загоряються автомобілі. Місце зачароване. До цього я бачив, там Таврія і Газель горіли. У мене на цьому місці горіла BMW 39. Точно місце дивне. У Мелітополі відбувся мовний майдан. Містяни вийшли на акцію на підтримку української мови, пишуть у інстапабліку «Мелітополь-Інст». У Мелітополі пройшла акція на підтримку української мови. Активісти закликали до єдиної державної мови, а також виконали гімн. У інстапабліку «Мелітополь.UA» стверджують, люди вийшли страйкувати через законопроект, що ставить під загрозу викладання української мови у школах. Приводом для заходу став скандальний законопроект нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського. Чоловік вважає, що у російськомовних школах дітям можна не переходити на українську мову навчання. Немає потреби. Люди під постом роздратовані тим, що депутати повсякчас спекулюють мовним питанням в Україні. Та скільки можна повертатися до цього питання? Набридло. Вирішили, що в школах повинно бути викладання українською. Так вже нехай і дотримуються цього рішення. Ні, раз в пару років треба воду в ступі поварити. За інформацією адміністраторів «Мелітополь.UA», усього на мітингу було близько 30 людей. Коментатори вважають таку кількість мітингарів незначною для гідної акції на підтримку мови. 30 осіб – це 0% мешканців міста. Немає про що й говорити. 30 осіб – це не весь Мелітополь. Мешканці мелітопольських сіл скаржаться на нашестя куниць, пишуть місцеві вісті. Мешканці прилеглих до Мелітополя сіл масово скаржаться на навалу дрібних хижаків. Куниці і ласки крадуть птицю і бешкетують на горищах ночами. У коментарях відписались мешканці села Новомиколаївка. Вони скаржаться на інших хижаків. А в Новомиколаївці лисиці серед білого дня бігають по дворях, крадуть птицю. Обуренню немає меж. І поки селяни Мелітопольського району потерпають від хижаків, під Бердянськом впроваджують програму з розведення поголів'я бабака. Такий пост з'явився на фейсбук-сторінці Вадима Дубінця. Ми спільно з Бердянським товариством мисливців і рибалок випустили в наші степи 11 звірків, завезених з Харківської області. Підготовлені завчасно нори звірові припали до душі. Будемо сподіватися на подальше поповнення і розведення цього виду тварин у нашому регіоні. Тож, шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді. Скоро День металурга і гірника. І до цього свята пропонуємо вам взяти участь у найбільш сталевому флешмобі. Усе просто. Отже, запам'ятовуйте, потрібно знайти навколо себе предмети, зроблені зі сталі, та на відео поставити їм лайк. Не забудьте про хештег «Сталь навколо нас», і тоді ми покажемо ваше відео на телеканалі ТВ5 у нашому ранковому ефірі. Як має виглядати ваше відео, зараз побачимо.
Запорізькі правоохоронці жорстоко побили підозрюваного. Люди у соцмережах стурбовані такою поведінкою правоохоронців. У місті руйнується чергова пам'ятка архітектури, а люди збирають підписи для петиції, аби міська рада роздивилася і це питання урегулювала. Тим часом на території шлакових відвалів Запорізького феросплавного заводу загинув робітник. Більше про усі ці події прямо зараз. Запорізькі правоохоронці побили підозрюваного. Таку інформацію повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Олексій Херсон. Чергові звірства від патрульної поліції Запоріжжя. Затримали хлопця, який, на їхню думку, хотів пограбувати кіоск. І при затриманні чинив опір співробітникам поліції. Застосували насильство. Приблизно о 4-й годині доставили до Дніпровського ОП, де знову били вже оперативники Дніпровського відділу. Побиття відбувалося в актовій залі та на 3-му поверсі у оперативників. До 18-ї години відмовлялися викликати швидку допомогу, повідомляти рідним про затримання. Протокол затримання склали через 10 годин з моменту затримання. Більшість читачів посту засуджували дії правоохоронців. Бити не можна людей, що б він не зробив. Тільки суд вирішує. Виродки, всіх гнати в шию. А то за наші гроші нас ще й мають. Ну зловили, заарештуйте. Нащо силу застосовувати? Не вміють працювати психопати. А чому олігархів, які крадуть, не б'ють? Решта нарікали. І злочинцями так і треба. У 2:20 просто гуляв і почав чинити опір поліції. І якось так. Це не співпадає зі спокійною і доброю людиною. Бити затриманих не можна, але ж, скоріш за все, він злочинець. Мало дали. Дуже правильно дали. А хто дав право красти? Якщо злодій тікає, то без застосування насильства його не затримати. Чи хтось знає інший спосіб? Або бігати за ним 5 годин, не застосувавши насильства, вмовляти, щоб він сам прийшов з краденим у райвідділ. За словами поліцейських патрульної поліції Запорізької області, ймовірні крадії тікали від патрульних, чинили опір при затриманні. А один з них бризнув поліцейським в обличчя сльозогінним газом. Тобто напав на правоохоронця. Тому інспектори застосували кайданки на законних підставах. Нині ведеться слідство. У Запоріжжі руйнується чергова пам'ятка архітектури. Відповідний пост опублікувала Катя Клочко на сторінці Фейсбук спільноти «Новини Запоріжжя і області» з посиланням на 061. Будинок розташований за адресою проспект Соборний, 175, який називають Запорізьким Кремлем або будинком з вежею, в аварійному стані. Кілька місяців тому стіни будинку почали покриватися тріщинами. Жителі забили на сполох і подали петицію «Врятуйте пам'ятник архітектури» на сайт Запорізької міської ради. Мешканці будинку скаржаться, що в квартирах рвуться шпалери і не закриваються двері, а в під'їзді відпадає штукатурка і роз'їжджаються стіни. Шоковані коментатори нарікали на бездіяльність влади. Вежу на вершині відремонтували дуже давно, а її намет так і залишився з розбитими шибками. А всередині все виявляється набагато гірше. Збереженням архітектурних пам'яток повинні займатися вузькоспрямовані підрозділи. Дуже погано, якщо надія тільки на них. Інші побоювалися, що через аварійний стан будинку може статися трагедія. Не треба чекати владі, щоб будинок завалився, були жертви і зникла архітектурна цінність. Чому повинні просити? Будинок знаходиться в аварійному стані. Чекають, поки будинок зовсім розвалиться. Людей треба переселяти. У Запоріжжі на території шлакових відвалів Запорізького феросплавного заводу загинув робітник. Про це написала Анет Нестерова на сторінці Фейсбук пабліку «Запоріжжя події» з посиланням на портал в місті. Водій підрядної організації, прямуючи по дорозі на території шлакових відвалів, не впорався з керуванням і злетів з дороги. В результаті автомобіль впав з висоти приблизно 25 метрів. Від отриманих травм 43-річний водій вантажівки загинув на місці. Люди у коментарях нарікали, що це вже не перший випадок на території шлакових відвалів. А скільки їх там загинуло? Це що, перший? Там нещасні випадки не рідкість. Знайшлися коментатори, які запевняли, що працювати на цій території взагалі небезпечно. Коли стояв під завантаження на ухилі, завжди з відкритими дверима, щоб встигнути вистрибнути. І двигун завжди працював, щоб завжди качати повітря у гальмівну систему. Я там усього пару днів працював на кразі. Дуже багато машин, в яких не на всіх колесах гальма працюють. За даним фактом, порушено кримінальне провадження. Розпочато досудове розслідування. Тож, шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді.
київський готель «Дніпро» на аукціоні приватизували за 1 мільярд гривень. Увага! А стартова ціна була в 14 разів меншою. Кому це вигідно, дізнаєтесь із огляду. Тим часом про Одесу. Там працівник ювенальної поліції зґвалтував школярку. А от на Львівщині 17-річний хлопець втік з дому і поїхав воювати у Донбас. Його знайшли аж біля Слав'янська. Більше про усі ці події прямо зараз у нашому огляді. Київський готель «Дніпро» на аукціоні приватизували за більш ніж 1 мільярд гривень. Стартова ціна аукціону була у 14 разів менше. Про це повідомили на сторінці Фонду державного майна у соціальній мережі. У середу, 15 липня, на аукціоні за готель погодилися віддати 1 мільярд 111 мільйонів. У аукціоні загалом взяли участь 29 підприємців. Стартовою була ціна у 81 мільйон гривень. Готель «Дніпро» розташований на Хрещатику поруч з головною площею Майданом Незалежності. Поблизу – урядовий квартал та основні культурно-історичні пам'ятки Києва. Новий власник отримає 12-поверхову будівлю, у якій є 186 готельних номерів, заклади харчування та декілька конференц-залів. У соціальних мережах коментатори позитивно сприймають цю новину і прогнозують, що у цьому готелі дуже скоро може з'явитися легальне казино. Комусь, напевно, дуже хочеться зробити там казино. Цікаво, в якому році ця справа окупиться. Розташування готелю – супер. Сподіваємося, що його приведуть в порядок і зроблять одним з кращих в столиці. Тим більше готель видовий. Знесуть і лупануть хмарочос. Профіт. І хто у нас такий багатенький? Казино все відіб'є. Після завершення аукціону переможець буде зобов'язаний пройти перевірку на легальність коштів, після чого з ним підпишуть договір. Інвестор має 30 днів, щоб перерахувати гроші. В іншому випадку почнуть нараховувати пеню, а після 2 місяців результати скасують. Всі отримані гроші скерують до держбюджету. В Одесі працівник ювенальної поліції зґвалтував школярку. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За даними слідства, інспектор сектору ювенальної превенції та Таїровського відділення поліції познайомився з потерпілою наприкінці січня 2020 року, коли її матір заявила про зникнення доньки після чергового скандалу. Через кілька тижнів після інциденту поліцейський змусив дівчину поїхати до нього додому, де зґвалтував її, а потім відвіз на зупинку громадського транспорту. Як розповіли у ДБР, за кілька днів потерпіла наважилася розповісти про злочин своєму вчителю, який переконав її звернутися із заявою до правоохоронців. У коментарях шоковані жорстокістю полісмена і обирають йому найгірше покарання. Примусова кастрація або пожиттєве ув'язнення. Найкраща поліція від найкращого міністра. Всі вони там однакові та гидотні. Кагарлик присутній в кожному райвідділку України. Аваков убив реформу в зародку. Дуже потужний міністр. Це якийсь жах. Люди, тримайтесь від них подалі. Вони там подуріли. Наразі вирішується питання щодо арешту цього поліцейського. 17-річний хлопець з Львівської області втік з дому і поїхав воювати на Донбас. Його знайшли біля Слов'янська і повернули додому. Про це повідомляють на сторінці місцевого управління поліції у соціальній мережі. Про зникнення 17-річного Дениса Лагодича декілька днів тому, 13 липня, заявила його мати. Ввечері він пішов з дому в селі Гринів Львівської області і більше не виходив на зв'язок. Хлопця оголосили в розшук, а у середу, 15 липня, його знайшли на блокпосту біля Слов'янська Донецької області. Підліток заявив, що хотів приєднатися до військових та захищати незалежність і територіальну цілісність України. Він не постраждав. Поліцейські незабаром повернуть його додому. У коментарях радіють, що в Україні є такі молоді патріоти і мріють, що коли хлопець стане повнолітнім, війна вже закінчиться. Начебто добре, патріотичне виховання хоче допомогти, але зарано. Романтика війни швидко гаситься буднями в окопі. Сміливий хлопець. Юнацький максималізм, бідні батьки. Історія завжди повторюється, як наші батьки втікали на фронт. Мій батько був на Корсунській дузі, але дізналися, що йому немає 18, і відправили додому. І потрапив батя на фронт в березні 45-го.
Сподіваюся, через декілька років йому вже не буде на яку війну їхати. А в Донецьк хіба що на фестивалі музичні. 15 липня російсько-окупаційні війська здійснили обстріл у бік житлових будинків. Ворог продовжує застосовувати заборонене озброєння. Крім того, оперативники, які прибули на місце, виявили на місці міну, що не велась в бойовий стан. І ДСНС, які приїдуть на місце, будуть зачищати територію. Однак та міна, яку знайшли Центр контролю координації, виявила, що такі боєприпаси виготовляються тільки у Росії. Таким чином, ця знахідка ще раз підтверджує прямий вплив російської сторони на війну, яка зараз відбувається у Донбасі. Незаконні збройні формування Російської Федерації продовжують свідомо нехтувати мінськими домовленостями, порушуючи гуманітарні права. Більше того, їх зухвалі дії свідчать про те, що російська сторона зацікавлена у веденні агресивної позиції. Слава Україні! Про пандемію коронавірусу зараз дізнаєтеся у нашій наступній рубриці, але скажу декілька фактів. Ейфелева вежа вже повністю відновила свою роботу після карантину, а от у Запорізькій області зросла кількість інфікованих на коронавірус. Більше прямо зараз. У Шотландії найбільше послаблення карантину за весь час епідемії. З 15 липня в країні зможуть відкритися паби та ресторани, перукарні, кінотеатри, туристичні місця, центри догляду за дітьми та релігійні заклади. Проте заклади на першому етапі відновлення роботи проситимуть клієнтів залишати свої імена та контакти на випадок, якщо згодом їх потрібно буде попередити про ризик інфікування. Це допоможе органам охорони здоров'я швидше встановлювати усіх осіб, які контактували з хворим на коронавірус. Латвія планує позбавляти туристів віз за порушення правил самоізоляції. Додатковою санкцією також може стати штраф в 2000 євро. А по прибуттю в країну всі мандрівники повинні будуть зареєструватися і пройти анкетування. Однак перед тим, як анулювати візу або відмовити у її видачі та видачі посвідки на тимчасове проживання, заявнику нададуть право дати пояснення. Кожен випадок обіцяють розглядати в індивідуальному порядку. Уряд Латвії вже підтримав всі ініціативи. Залишилося, щоб їх затвердив латвійський парламент. Ейфелева вежа повністю відновила роботу після карантину. З 15 липня туристи вперше за 4 місяці зможуть піднятися на найвищий третій поверх вежі. Відвідувачі зобов'язані бути у масках та дотримуватися дистанції. Під час карантину пам'ятка щомісяця втрачала близько 9 мільйонів євро потенційного прибутку. Тому, щоб знову привабити туристів, Ейфелева вежа до кінця літа пропонує знижки на квитки для дітей та організовує діджей-вечори для молоді. Українці зможуть відвідати ще одну країну без тесту на COVID-19 та самоізоляції. 16 липня українські мандрівники зможуть в'їхати до Болгарії без карантинних обмежень. У той же час уряд України спростив подорожі до Єгипту та Албанії. Тепер після повернення з цих країн не потрібно проходити двотижневу самоізоляцію чи робити тест на коронавірус. Нагадаємо, нині без тесту та 14-денної самоізоляції українські туристи можуть подорожувати до Туреччини, Єгипту, Мексики, Сербії, Північної Македонії, Афганістану та Албанії. На Волині пом'якшили карантин попри рекомендації Міністерства охорони здоров'я.
Таке рішення прийняли через зниження числа інфікувань на COVID-19, що спостерігається у області впродовж останнього тижня. Через це обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дозволила зняти низку обмежень. Вони стосуються пасажирських перевезень міжобласного, міжміського, приміського сполучення, відвідування дитячих садків та інших дошкільних закладів, а також роботи баз відпочинку та санаторіїв. Окрім того, нічним клубам, кінотеатрам, ресторанам та кафе дозволили працювати з 7 ранку до 11 години ночі. Водночас, за даними Міністерства охорони здоров'я, Волинська область не готова до послаблення карантину через перевищення показника позитивних ПЛР-тестів на коронавірус. У Запорізькій області різко зросла кількість інфікованих на коронавірус. За останні 2 доби хворобу виявили у 20 осіб. За цей час одужало 14 пацієнтів. Загалом за весь час епідемії у області зареєстрували 642 випадки коронавірусу. Серед них 535 осіб одужали і 20 померли. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей, регулярно мийте руки, не торкайтеся ними обличчя, тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми. Після погоди та новин ще більше актуальної і цікавої інформації. Наприклад, розкажемо, як у нашому місті створити свій бізнес, свою кав'ярню. Та звідки взяти гроші, не беручи ні кредитів, ні позик, дізнаєтеся у рубриці «Бізнес ЗП». Також розкажемо, що робити, аби вершки, які ви додаєте до кави, не розплескувалися. Лайфхаки будуть у рубриці «Ранок радить». Усе це та набагато більше після прогнозу погоди та випуску новин. Довідка про відсутність судимості, замовлення індивідуальних номерних знаків, призначення належного користувача авто. Всіма цими послугами сервісного центру МВС можна скористатись у режимі онлайн. Громадяни можуть записатись як через електронний кабінет водія взяти електронний талон, так і по телефону. Це в тих сервісних центрах, де відсутня електронна черга. Крім того, онлайн можна замовити послугу відновлення або обміну посвідчення водія. Причиною зміни посвідчення водія є такі моменти, як пошкодження посвідчення водія, відкриття категорії, втрата посвідчення водія або закінчення терміну дії посвідчення водія. Скористатись послугою можна на офіційному сайті головного сервісного центру МВС, а забрати посвідчення потім можна без черги. Можна зайти через електронний кабінет, скориставшись електронним цифровим підписом або послугою банкінг ID, це тобто, якщо в когось є карта Ощадбанку, Приватбанку, ввести відповідні, скористуватися інструкцією, яка буде на сайті головного сервісного центру, виконати всі інструкції і замовити обмін посвідчення водія. У сервісному центрі кажуть, такими послугами водії вже користуються. У період, скажімо, коли було пом'якшення карантину, коли сервісні центри почали працювати, взагалі було видано біля 5000 посвідчень водія і обмінено, і з них понад 3300 було якраз видано і обмінено в режимі онлайн. Тобто люди користувалися цією послугою і користувалися досить непогано. Після обміну посвідчення водія воно відображається у мобільному додатку «Дія». Тобто документи знаходяться просто у смартфоні. Але без фізичного водійського посвідчення застосунок інколи не діє, кажуть експерти. Зокрема, у цьому сервісному центрі зберігається 600 готових посвідчень, які власники не забрали, ймовірно, користуючись лише мобільним додатком. Днями мають опублікувати наказ Міністерства внутрішніх справ, згідно з яким термін зберігання таких документів зменшується з 3 років до 1. Тобто після цього водійські посвідчення будуть утилізовані. Відповідно, у дії електронне посвідчення не діятиме. Валерій Калетан, Артем Герасимов, ТВ5. Мешканці багатоповерхівки у Шевченківському районі бояться за життя своїх дітей. Адже великі ями на сусідній дорозі автомобілісти об'їжджають подвір'ям будинку номер 155А на вулиці Чарівній. Тож здоров'я малечі, яка грається на прибудинковій території, залежить лише від уважності водіїв. Там розбита дорога і виходить, що всі машини їдуть через наш двор, а тут діти. Все, как говорится, это ж не положено так. Не дай бог попадет под колесо кто-то и будет потом неприятности.
Місцеві кажуть, розбиті дороги поблизу їхнього будинку не ремонтують уже з десяток років. Ми б дуже хотіли, щоб нам зробили там дорогу. Якщо була б така служба, щоб проїхали по дворам, тут далеко у нас рядышком Черна 153, там теж во дворі дорога дуже погана. Там теж і діти, там і спортивна площадка, і дітки, і там дороги погані. Якщо була б така служба, вони б, звісно, це все робили. І така служба у Запоріжжі може з'явитись. А для цього необхідна проста і ефективна міська програма з ремонту доріг, фахівці якої приділяли б достатню увагу особливостям кожного району. Наприклад, значна частина Шевченківського району – це приватний сектор, де багато доріг потребують ремонту. Я мешкаю в Шевченківському районі з народження і майже всі 40 років спостерігаю один і той самий стан доріг – незадовільний. Звичайно, щось робиться, але цього недостатньо, а якості виконаних робіт вистачає на 2-3 роки. Для вирішення проблем із дорогами потрібна прозора, дієва програма з ремонту доріг міського рівня, щоб передбачувала черговість виконання робіт не за вагою району, а саме з пріоритетністю в залежності від стану дорожнього полотна. І, звичайно ж, потрібно підвищити якість виконання робіт. Люди сподіваються, фахівці допоможуть навести порядок у їхньому дворі. До того ж, і самі неодноразово намагались виправити ситуацію, власноруч латаючи пошкоджені ділянки дороги. Куски асфальту брали, засипали, брали відсів, теж засипали там, робили, щоб можна було проїхати там нормально, щоб машини ж не бити. Кожен водитель береже свою машину, тому він об'їжджає, старається, зачем йому в яму їхати. Сергій Самарський – один з фахівців, який опікується станом автошляхів на комбінаті «Запоріжсталь». Каже, в середньому термін експлуатації якісного асфальту – приблизно 10 років. Звичайно, така дорога коштує дорожче, але вона не потребуватиме ремонту через кілька років. Вже починаючи з 2016 року, виконано 60 тисяч квадратних метрів доріг, що складає майже 70% загальної кількості доріг на підприємстві. Якість виконаних робіт повністю відповідає нормам будівництва та сертифікації. Жодна з відремонтованих ділянок наразі не ушкоджена і не потребує втручання ремонтників. Отже, якість робіт дозволяє нам і далі рухатись в будівництві якісних дорожніх артерій на підприємстві. Програма якісного ремонту та будівництва доріг, впевнений Сергій Самарський, допоможе навести порядок на всіх автошляхах Запоріжжя. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Водоспад неподалік села Кінські Роздори, що на Пологівщині, став справжнім туристичним трендом літа 2020 року. Він ожив вперше за багато років на початку травня і встиг порадувати не тільки місцевих, а й сотні туристів, які приїздили сюди з різних куточків регіону. Однак на охочих побачити красу на власні очі в середині липня очікував неприємний сюрприз. Адже водоспад, який нещодавно так красиво стікав цим камінням, на сьогодні припинив свій потік. Водоспад з'явився вперше за останні 10 років. Його поява або зникнення залежать від рівня води у ставі. Річка Конка, яка тече через село, наповнює приватне водосховище. І якщо за певних умов рівень води в ньому піднімається, так і утворюється водограй. Раніше рівень води у ставі був вищий, тому спад не був явищем, що виникає рідко. Останнім часом через посушливий клімат він зник. Але цього року хоч і ненадовго порадував місцевих. Дійсно, це диво, яке трапилося в цьому році, воно й раніше було, але він, наш водоспад, трошки був призавмер в цьому році, він відновив був свою діяльність, тобі ж, то може трошки весняна погода дала йому на це поштовх. І ми самі, навіть жителі нашого села, зрозуміли, як це прекрасно і як це дивно, побувавши там. У будні, а особливо у вихідні, водоспад приваблював багато туристів. Біля кам'янистих схилів, яким сотні років, з'явилася не одна сотня фотографій. Водоспад зафільмували навіть з висоти пташиного польоту. Відео, вочевидь, зроблене туристами, просто перехоплює подих. В
Водограй настільки надихнув полбогівців, що на його фоні влаштовували і весільні фотосесії. А у домашніх архівах дехто навіть віднайшов фото водоспаду 1998 року. На цій світлині водоспад виглядав набагато потужнішим. Поряд навіть було невелике озеро. Саме завдяки архівним фото всі дізналися, що прозвали водоспад Веселуном. Втім, він не єдина цікавинка в туристичному маршруті села Кінські Роздори, але його популярність цього року по праву зробила об'єкт особливою родзинкою території. Багато приїжджало велосипедистів, які відпочивали, там фотографувалися. Навіть приїжджали з Тернопільської області, були велосипедисти. Ну, вони свій туристичний якийсь у їх план був і, знаючи про це, заїздили до нашого водоспаду. Ви знаєте, навіть аж, як ото кажуть, за душу тронуло, що наше село проявилося на всю Україну. В зв'язку з цим у нас у відділі молоді, спорту та туризму з'явилися пропозиції до сільської ради, щоб як-то зробити програму такого туризму по цій ділянці. Адже в нас не тільки водоспад, там є і такі лісові насадження, кам'яні скали. Рівень води у водосховищі через спеку знизився, у зв'язку з чим водоспад наразі вщух. Тим, хто не встиг відвідати його цього року, залишається сподіватися на сприятливі погодні умови для водоспаду і не прогавити його сезонну активність наступного разу. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. А я нагадую вам, що це корисний ранок на телеканалі ТВ5. Ми говоримо про те, що справді варто знати. І розпочинаємо ми із жахливих ДТП, які трапилися за минулу добу. Водій загинув на Кічкасі, вантажівка злетіла з обриву. У Києві розтрощили 3 легковики. Є жертви, але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Прямо зараз розкажемо вам про зашкварні події, які трапилися за минулу добу. А саме, розкажемо про те, що трапилося у Мінську, чому там зараз хвилю Білорусь накрила протестів. А також розкажемо, чому у Москві жінку з першою групою інвалідності оштрафували аж на 4 тисячі рублів. ОМОН з тітушками лупцюють та затримують мирних людей. Хвиля протестів накрила Білорусь. По всій Білорусі пройшли страйки проти зняття з виборів головних конкурентів чинного президента Лукашенко. Люди вийшли на вулиці після того, як Центральна виборча комісія відмовилася реєструвати в кандидати на посаду президента Віктора Бабарико і Валерія Цикало – найсерйозніших конкурентів Лукашенко. Міліціонери майже одразу почали затримувати демонстрантів, журналістів та навіть простих перехожих. До того ж затримували вкрай жорстоко. Заламували руки, били ногами, валили на землю тих, хто намагався втекти та лупцювали дубинками. Багатьох демонстрантів затримали та вивезли у невідомому напрямку. Їхні родичі нині розшукують своїх близьких. Правозахисний центр «Вісна» повідомляє, що деяких затриманих співробітники ОМОН змушують стояти в автозаках на підлозі, на колінах, обличчям в сидінні, з руками, заведеними за голову. Пізніше хвиля протестів перенеслась у соцмережі. Там запустили флешмоб солідарності. Активісти закликають людей щовечора о 19-й годині робити галас, гуркотіти, вмикати музику або кричати. У соцмережах обурюються і закликають самостійно контролювати вибори президента, які відбудуться 9 серпня. У соцмережах для таких публікацій є свій хештег «Стоп таракан». За ним мешканці Білорусі діляться своїми історіями репресій та утисків в Україні. Висловлюють підтримку жертвам політичних переслідувань. Нагадаємо, чоловік ще однієї конкурентки Лукашенка, кандидатки в президенти Світлани Тихановської, досі перебуває за ґратами. Цього тижня його втретє відправили у карцер. Цього разу за те, що не поголився. У Москві за порушення самоізоляції оштрафували лежачу людину з інвалідністю. Суд на боці мерії.
А все завдяки додатку соціального моніторингу, який має відстежувати порушників карантину. І все б нічого, та штраф у 4 тисячі рублів виписали жінці з інвалідністю першої групи, яка прикута до ліжка вже більше року. Після цього жінка записала відео, на якому розповідає про свій діагноз і про те, що нікуди не виходила з дому вже більше року. Пізніше виявилося, що штраф не за порушення самоізоляції, а через те, що жінка не встановила собі додаток у телефон. Оскаржити штраф у суді дівчині не вдалося, а через стрес, викликаний судовою тяганиною, у дівчини погіршився ще й фізичний і моральний стан. Омбудсмен з прав людини просить 3,5 мільйони гривень на сайт. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова звернулася у Кабмін з проханням виділити 3,5 мільйони гривень із коронавірусного фонду на створення держсайту. Ще 10 мільйонів потрібні для ремонту адміністративної будівлі. Ну і мільйон на відрядження. У той час, коли у світі пандемія вірусу і гроші потрібні більше на медичне устаткування, таке прохання може здатися нераціональним. Та Людмила приводить сильні аргументи. Діючий сайт нібито морально застарів та не підлягає оновленню. Хоча сайт і створили відносно нещодавно, у 2013 році, виглядає він дійсно страшнувато. До обговорення нового сайту підключилися IT-експерти. Один із них, Сергій Кравцов, впевнений, що ціна завищена, а вартість нормального держсайту не перевищує 20-30 тисяч євро. Щодо 10 мільйонів на адміністративну будівлю також є питання. Адже в 2019 році на ремонт вже виділяли 44 мільйона. Поки світ накриває друга хвиля пандемії небезпечного вірусу, гроші фонду для боротьби з COVID-19 розлітаються як гарячі пиріжки в базарний день. За статистикою, лише 15% виділених коштів були витрачені на потреби лабораторних центрів і лікарень. Сходив на коронавірусну вечірку та помер. У США чоловік помер від COVID-19 після відвідування коронавірусної вечірки. 30-річний житель американського штату Техас не вірив у коронавірус. Саме тому відправився на COVID-вечірку, де люди, попри карантин, збираються разом, аби перевірити, чи реальний вірус. Цікавість коштувала чоловікові життя. За словами головного лікаря, останніми словами чоловіка були: «Я думаю, що скоїв помилку. Я думав, що це обман, а виявилося, що ні». Це не перший випадок смерті після вечірок. У березні після подібної вечірки у Нью-Йорку дві людини загинули, шестеро опинилися в лікарні. Зашквари від Тищенка. Велюр продовжує працювати попри карантинні обмеження. Ресторан «Велюр», що належить Миколі Тищенку, депутату «Слуги народу», продовжує працювати в нічний час попри введені Кабміном карантинні обмеження. Незважаючи на критику суспільства, у своєму інстаграм «Велюр» навіть хизується тим, що порушує закон. Місто засинає, але не «Велюр». Чекаємо вас до 6 ранку. І поки одні обговорюють нахабство хазяїна одіозного ресторану, інші обговорюють самого Тищенка. У мережі масово поширюють ролик, на якому нардеп та кандидат у мери трусить сідницями у автівці. Перформанс Тищенко пов'язаний з тим, що у контексті інтерв'ю вони з радіоведучим співали відомі хіти, а ресторатор поставився до виконання, ну, дуже емоційно. 15 липня збройні формування Російської Федерації здійснили обстріл у бік житлових будинків. Ворог продовжує ігнорувати мінські домовленості. Інформації про загиблих або поранених у тих житлових комплексах поки що немає. Ситуація в зоні проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Слава Україні! Прямо зараз в ефірі «Корисного ранку» буде коротка рекламна пауза. Після чого ми повернемось. Будемо говорити, як зробити бізнес у Запоріжжі, не беручи кредити. А також розкажемо вам про символ Васильівки – загадкове НЛО. Більше про усі ці події буде після реклами. Яна Кучерявих майже все життя переїжджала з міста до міста через роботу. Але свій власний бізнес вирішила заснувати саме у Запоріжжі. Як зробити кав'ярню у нашому місті, не беручи кредитів та позик, а також не використовуючи жодної реклами, зробити так, аби твоя кав'ярня була популярною? Дізнайтеся прямо зараз у рубриці «Наш ЗП-бізнес».
Не варто боятись починати власний бізнес, навіть якщо до цього доведеться витратити купу грошей, продати авто та докладати багато зусиль протягом тривалого часу. Це доводить Яна Кучерявих. Вона заснувала в Запоріжжі невеличку кав'ярню, де подають нетипові види кави. У нас дійсно дуже багато оригінальної рецептури. Я дуже люблю пробувати різний кофе. Мені це дуже подобається, і пробувати ось ці необичні сочетання інгредієнтів. Щоб знайти стартовий капітал, Яні довелось продати власну автівку та зібрати всі заощадження за роки роботи в інших місцях. Але ця жертва згодом себе окупила. Тим більше, жінці не довелось брати кредит і позичати гроші в знайомих. У мене був особистий автомобіль, у мене є квартира. І для того, щоб відкрити кофейню, приходиться, да, може бути, якось виходити з якоїсь зони комфорту і чимось жертвувати. Я народом з Донецька. Згодом вона переїхала до Маріуполя, а звідти – до Запоріжжя. Майже все життя жінка пропрацювала у сфері обслуговування, але відкрити власну справу вирішила саме у нас. У нас відкрилось багато кофеїн, які кофейни третьей волны, которые также несут определенную культуру потребления кофе. Это очень важно и очень интересно, и поэтому это тоже радует. Для меня сейчас Запорожье – это родной город уже. Жінка довго шукала потрібне місце для кав'ярні і випадково знайшла невеличку будівлю у студентському містечку. А оскільки студенти завжди не проти випити смачної кави, вибір був очевидним. Відкриватися треба саме тут. Коли я побачила це приміщення, мені дуже подобалося те, що тут, в принципі, немає достойного помещение и кофейни, которая могла бы нашим студентам, нашей молодежи создавать комфортное, уютное место для общения, для того, чтобы приучать их к кофейной культуре. Сьогодні кав'ярня дійсно користується популярністю серед молоді. І все це без жодної реклами. Студенти просто радять своїм друзям завітати та спробувати незвичайну каву. Втім, прибутковим заклад поки що не став, але стрімко до цього рухається. Ну, якщо ви говорите о точці безубиточності, то ми ще на неї не вийшли. Тобто, якщо б це була кофейня формату To Go, можливо, б цей бізнес вже окупився. Так как это формата стандарт, то есть у нас есть посадочные места, поэтому мы планируем выйти на точку безубыточности где-то года через два. Яна Кучерявих радить кожному, хто хоче заснувати власний бізнес. Не боятися зробити перший крок, але бути готовим до того, що доведеться плідно працювати, і, скоріш з усього, не один рік. Перший совет – це не боятися. Делать первый шаг и идти дальше. Второй совет – это работать. Работать, работать, еще раз работать. Потому что если вы думаете, что вы открыли что-то или сделали там, открыли свой бизнес какой-то, и все, на этом можно и закончить, здесь это не работает. Я работаю без праздников, без выходных. Я нахожусь здесь практически постоянно. Хочеться лише гордо додати, так, це зроблено в Запоріжжі. І це люди, які живуть з нами поруч. Запитайте у будь-якого водія, де знаходиться Васильівка. І він у вас запитає, це не та Васильівка, де знаходиться НЛО прямо на перехресті. Зараз багато людей поїхали по морям. Якраз коли ви їдете на Азовське море, ви можете проїжджати повз це велетенське НЛО. Чому його встановили, такий пост, який раніше називався пост ДПС, встановили саме у Васильівці, та чому він має таку дивакувату форму, дізнаєтеся прямо зараз із рубрики «Символ Запоріжжя».
Це місце змушує серце битися частіше, перевірити, чи увімкнене ближнє світло та чи пристебнутий пасок безпеки. Кожен, хто хоч раз рухався трасою у бік Азовського моря, бачив популярний пост ДАІ у Василівці. Це той, що у формі літаючої тарілки. Він однозначно може вважатися символом Запорізької області. Архітектурна гордість Васильівського краю. Пост ДАІ у вигляді літаючої тарілки. Хоча такого поняття, як пост ДАІ, вже не існує, тепер це пост поліції. Але люди досі пам'ятають його під такою назвою. Крім своєї оригінальності, така архітектурна форма ще й дуже функціональна, тому що забезпечує прекрасний огляд дороги з усіх сторін. Тому поліцейські можуть бачити трасу і всі дороги, які до неї під'єднуються. Історія цього посту не така оригінальна, як його зовнішній вигляд. Раніше він знаходився біля селища Зелений Гай, але там його було легко оминути крізь інші селища та прилеглі дороги. І згодом було прийнято рішення перенести пост на його теперішнє місце. Адже саме тут знаходиться перетин усіх доріг, і минути повз око правоохоронців практично неможливо. А сама тарілка раніше стояла у місті Енергодар. У Радянському Союзі було звичайною справою будувати споруди у космічній темі. І пізніше із Енергодару тарілка перелетіла у Васильівку. Містяни люблять свій оригінальний символ міста. А у 2013 році на честь цього посту навіть влаштували фестиваль запорізьких творчих і технічних талантів, який називався «Тарілка-фест». Організувала його місцева влада, аби привернути увагу туристів до міста. До речі, у тієї ж місцевої влади була ідея – перефарбувати пост ДАІ в сріблястий колір, а даїшників перевдягнути в інопланетян. Але статут є статут, і порушувати його не можна. У тому ж 2013 році місцева влада зробила освітлення посту, і він підсвічувався синіми вогнями. Побувати усередині цього посту важко назвати радісною подією. Адже саме там складаються протоколи і виписуються штрафи. Аби вам не кортіло порушувати правила дорожнього руху, щоб туди потрапити, ми вам усе покажемо. Посередині знаходяться монітори та різноманітна техніка, яка допомагає правоохоронцям пильно стежити за ситуацією на дорогах. Такий символ Запорізького краю, який нагадує нам про правила дорожнього руху і про те, що їх категорично не можна порушувати. Радянська комедія «Шофер мимоволі» однозначно стала рекордсменом і символом того часу. Над фільмом, який подивилося більше 20 мільйонів людей, працювали легенди кіно. А, наприклад, актор, який зіграв Кісу Вороб'янінова у культовій стрічці «12 стільців». А ще можна побачити, яким було наше Запоріжжя раніше, саме на кадрах цієї кінострічки. Більше дізнаєтеся у рубриці «Кіно ЗП». Запоріжжя ніколи не було улюбленцем серед кіношників. Але у нас відзняли більше, ніж тільки «Весну на Зарічній вулиці». Кожна з цих стрічок – це зворушлива листівка з минулого і додатковий привід пишатися нашим містом. Сьогодні ми згадаємо одну з таких. Стрічка «Шофер мимоволі». Режисер Надія Кошеверова. Рік випуску 1958. У центрі сюжету радянської комедії «Шофер мимоволі» керівник головного управління з постачання та збуту Іван Пастухов. Головний герой разом з дружиною їде у відпустку, в гості до мами. Щоправда, дружині купляє квиток на потяг, а сам днем раніше рушає на новенькому авто в компанії особистого водія за сумісництвом товариша і компаньйона для відпочинку. Стало б, с недельку поживем в деревні.
Рыбачим, молочко попьем, а потом к морю попляжемся. А говорят, у вас там рыбалка мировая. Во! На омріяній риболовлі раптовий приступ радикуліту водія перевертає всі плани догори дригом. Тепер пастухову доведеться самому сісти за кермо, стати водієм мимоволі. Головну роль у стрічці зіграв актор Антоній Ходурський. Він починав театральну кар'єру в Одесі з легендарним Леонідом Утьосовим, а потім перебрався до Москви. Глядачі могли його побачити, зокрема, у кінофільмах «Приборкання норовливої» та «Гусарська балада». Роль водія Івана Саврасова зіграв Сергій Філіпов, більш відомий широкому загалу ролью Кіси Вороб'янінова у кінострічці «12 стільців». У короткій епізодичній ролі у фільмі «Шофер мимоволі» глядачі також можуть побачити справжній символ Запоріжжя – греблю Дніпровської ГЕС. Візитівка нашого міста ставала локацією для зйомок багатьох інших кінострічок. Наприклад, Дніпро-ГЕСом їдуть головні герої післявоєнного фільму «Люди та звірі». Греблю також можна епізодично побачити у фільмі «Без року тиждень», який став кінопрем'єрою 1982 року. У «Шофері мимоволі» головні герої на початку свого шляху проїжджають греблю Запорізької ГЕС. Бачимо вузеньку дорогу гарної якості, обабіч засаджену деревами і героя, який милується пейзажами з вікна мрії радянського громадянина. «Волги ГАЗ-21» першої серії 1957 року випуску. Дорогою до матері головний герой у різних кумедних і не дуже обставинах знайомиться з життям простих радянських людей. Виявляється, звичайні люди стоять у чергах і борються з бюрократією. У магазинах не так легко купити одяг за сезоном, а у їдальні поїсти свіжих овочів. Врешті Іван Пастухов дістається будинку матері, але зовсім іншою людиною. Ти все-таки це нікому не розказувай. Обов'язково розкажу. І ще мораль виведу. Это какую ж мораль? Из кабинетного окна живая жизнь не так видна. Прем'єра радянського роуд-муві «Шофер мимоволі» відбулася у червні 1958 року. Повчальний фільм про пригоди радянського чиновника був дуже успішним у прокаті. У перші дні прем'єри його подивилися більше 20 мільйонів людей. Сьогодні стрічка також знайде своїх поціновувачів, особливо серед жителів Запоріжжя, які у фільмі можуть побачити унікальні кадри дороги на Дніпрогесі до реконструкції у 1970-х роках. Тільки уявіть, цим кадрам більше 60 років. Таким Запоріжжя більше ніколи не буде. І нехай ми стали іншими, змінилися часи і вулиці, дещо взагалі зникло з мапи міста. Запоріжжя зберігає пам'ять, листівки з минулого і кадри з фільмів, які стали свідками молодості нашого міста. Насправді прекрасно відкривати для себе те місто, яким ми його ще не бачили. І можна познайомитися з нашим Запоріжжям, яке тільки зароджувалося на кадрах кінострічок. Ми рухаємося далі. Прямо зараз будемо говорити про улюбленців. Здавалося б, звичайнісінька вівчарка, але ви підходите до її господаря і питаєте, це вівчарка? А він вам відповідає, назва Малінуа говорить вам про щось? Якщо ні, то прямо зараз рубрика «Мій улюбленець» розкаже більше про цю породу собак. Вітаю! Це рубрика «Мій улюбленець», яка покликана допомогти вам обрати правильно домашнього улюбленця, щоб вам було комфортно співіснувати. Ідеальний помічник – собака для дресирування та професійної військової діяльності. Шукаєте такого? Зверніть увагу на бельгійську вівчарку «Малінуа». Походження. Бельгійська вівчарка є нащадком місцевих бельгійських порід собак, які жили в сільській місцевості. Але як порода вона народилася завдяки професору зоотехніки Адольфу Реулу. Клуб бельгійської вівчарки був створений 29 вересня 1891 року. У першому стандарті порода ділилася на 4 різновиди – чорно-довгошерста Грінендаль, руда-довгошерста Тервюрен, руда-короткошерста з чорною маскою Малінуа, грубошерста популястого або рудого кольору – Лакенуа.
У період між двома світовими війнами розпліднику бельгійських вівчарок було завдано значної шкоди. Залишилося тільки кілька грюнендалів і малінуа. Це був початок злету популярності німецької вівчарки. Назва породи походить від назви бельгійського міста Малін. Бельгійський малінуа є одним з чотирьох стандартів вівчарок. Собаки породи бельгійський малінуа – відмінні сторожі та помічники для пастухів. А згодом, завдяки своєму розуму і слухняності, стали популярними поліцейськими службовими собаками. Стандарт породи. Бельгійська вівчарка – це собака середнього розміру з гармонійним тілом і сильними м'язами. Голова середньої довжини, очі мигдалеподібної форми, темно-коричневі, вуха трикутні і прямі. Хутро складається з короткого волосся, трохи довше на шиї, де він утворює комір, і коротше на голові. Забарвлення жовто-коричневе і вугільне. Зріст дорослої собаки від 56 до 66 см, залежно від статі. Вага теж варіюється від 25 до 35 кілограмів. Середня тривалість життя такої собаки – 12-15 років. Характер. Малінуа – активні і розумні вихованці, які мають чудові охоронні навички, самостійні, здатні приймати рішення навіть без господаря. Якщо вівчарці малінуа приділяють недостатньо уваги, ігнорують її, то вона може вирости агресивною. Можливий і інший варіант. Ви отримаєте боязкого і забитого пса. Але при хорошому вихованні і соціалізації в результаті з вами поруч буде слухняний вихованець. Бельгійська вівчарка здатна поєднувати в собі одразу кілька відмінних якостей – компаньйона, охоронця і вірного друга. Можна спокійно заводити таку собаку сім'ям з дітьми. Найчастіше представники породи відчувають прихильність лише до однієї людини. Догляд. Такому собаці потрібен простір. Його не можна отримувати в квартирі. Пес повинен мати постійний доступ до вулиці, бо любить гуляти. Занадто часто купання не дуже добре позначається на тварині. Це може зіпсувати шерсть. Зверніть увагу, що шерсть собак цієї породи не повинна бути м'якою і блискучою. Вона досить жорстка і матова. У стрижці бельгійські вівчарки не потребують. Тренування. Завдяки чималому інтелекту бельгійці відмінно піддаються дресируванню, але для досягнення хорошого результату є кілька умов. Тренування повинні бути регулярними, вихованням слід займатися з раннього віку. Варто зауважити, що в характері пса є одна риса, яку дресирувальнику упускати не можна. Бельгійська вівчарка досить чутлива до критики. Але якщо ви будете терплячі, наполегливі і доброзичливі, то собака віддячить вам гарною поведінкою і буде виконувати будь-які команди. Ціна. Цуценя бельгійської вівчарки малінуа краще брати у віці 50-60 днів. Деякі розплідники бельгійських вівчарок малінуа тестують поведінку малюків. Подібні випробування допомагають спрогнозувати робочі якості і характер собаки. Якщо тести проводилися, корисно ознайомитися з їх результатами. Вартість собаки безпосередньо залежить від батьків і заводчика. Якщо це офіційне місце розведення, всі вихованці в ньому чемпіони. То ціна цуценятка буде високою – 15-20 тисяч гривень. Якщо ж ви зважитеся купити малінуа з рук, то заплатите набагато менше – від 5 тисяч гривень. Однак ризикнете здоров'ям і характером вівчарки. Бельгійська вівчарка малінуа не рекомендується боязким або ж недосвідченим власникам. Але якщо це не перша собака у вашій сім'ї, можете сміливо обирати собі такого песика. Він стане гарним компаньйоном і дуже добре буде піддаватися дресируванню. Бельгійська вівчарка малінуа – краща собака, друг людини. За запитами в інтернеті, як порізати зелень, є дуже багато лайфхаків. Виявляється, деякі люди навіть відмовляються від салатів, тому що їм так сильно не подобається різати зелень. Наша Катя Пономаренко знайшла багато лайфхаків, як можна це зробити швидко, зручно і ефективно. І перевірила усі лайфхаки з інтернету, аби знайти дієві для вас. У рубриці «Ранок радить» вона зараз все вам розкаже.
терпіти не можете готувати? Оскільки вважаєте цей процес надто довгим, марудним та нудним, то спину треба гнути, то мити безліч поверхонь після готовки. Ранок вже зібрав кілька порад, які обіцяють полегшити кухонні справи. Завдання – полегшити побут на кухні. Сьогодні ми спробуємо швидше та простіше – почистити картоплю у теплій та крижаній воді, акуратно налити вершки у каву, зняти шкірку із апельсина та порізати скручену в трубочку зелень. Лайфхак перший – окуніть картоплю у теплу та крижану воду. Навіть думати не хочете про чистку картоплі, бо доводиться довгий час стояти, згорбившись над сміттєвим відром? Ситуація знайома кожному, хто готує. Однак в інтернеті пишуть, що є швидкий, безболісний та безкоштовний спосіб почистити картоплю, занурюючи її по черзі у холодну і у теплу воду. Наберіть ківш води та підігрійте її до 45 градусів. Виміряти температуру без спеціального термометра теж можливо. Від води температурою в 45 градусів не йде пара, і ви легко зможете опустити у неї руку. Рідина має зігрівати шкіру, а не обпікати. Як підігрієте воду до потрібної температури, вимкніть піч та опустіть у рідину картоплину на 5 хвилин. А потім перекладіть її в іншу миску з крижаною водою ще на 5 хвилин. Як час сплине, спробуйте почистити картоплю руками так, як робимо ми. Шкірка має відділятися миттєво. І експеримент провалився. Шкірка не відстала зовсім, а тому ранок не радить займатися цією дурнею. Лайфхак другий – наливайте вершки через ложку. Щоразу, як хочете додати до кави вершків або молока, забрьохуєтесь по самі вуха, а молочні продукти розлітаються на всі боки, є така проблема. Однак вирішити її має ложка. Робіть, як ми. Візьміть столову ложку та поверніть черевцем догори. Розташуйте її над чашкою. Тепер наливайте молоко так, щоб воно стікало по випуклій частині ложки. У такий спосіб ложка має зіграти роль буфера між вершками та кавою і захистити вас від бризків. Лайфхак не спрацював. Що з ложкою, що без – вершки розприскуються по поверхням, а тому ранок однозначно не радить цей лайфхак – не працює. Лайфхак третій – заморозьте апельсин. Накупили апельсинів, а почистити їх ціла проблема? Шкірка погано відділяється від плода та й собі всі нігті здерли? Не переживайте! На форумах запевняють, що апельсин чиститься легше, якщо його підморозити. Покладіть фрукт на 5 хвилин у морозилку. Як час сплине, спробуйте почистити його руками, як зазвичай. Лайфхак працює. Шкірка після заморозки відставала від плода апельсину на ура. Чистилась легко та без додаткових зусиль. На смак фрукту низька температура теж ніяк не вплинула. А тому ранок із задоволенням радить морозити апельсин перед очищенням. Так шкірки позбудетесь швидше. Лайфхак четвертий. Скрутіть зелень. Готові відмовитись від приготування свіжих салатів, оскільки нарізання зелені на рівномірні смужки займає безліч часу та терпіння? Інтернет-радники знають вирішення проблеми. Потрібно просто скрутити листя в жгут. Пучок салату або шпинату промийте під водою та обірвіть листя, яке годиться в їжу. Далі складіть листочки одне на одного, як це робимо ми. Тепер згорніть купку зелені у трубочку. Готово! Нарізайте! Ми результатом задоволені, адже велика кількість зелені порізана за раз і до того ж на рівномірні смужки, які так люблять прискіпливі кулінари. Тож ранок радить і вам користуватись цим лайфхаком. Тож сьогодні ми намагались пришвидшити та полегшити деякі кухонні процеси. А саме, намагались почистити картоплю, занурюючи її у теплу та крижану воду, акуратно налити вершки у каву за допомогою ложки, морозили апельсин, щоб швидше позбутися його шкірки, та крутили зелень у трубочку, щоб її швидше нарізати. З усіх лайфхаків сподобались тільки два – підморозити апельсин перед його очищенням та скручувати зелень у трубочку. За допомогою цих лайфхаків ми впорались із своїми завданнями значно швидше, ніж зазвичай. Решта лайфхаків провалились. Скоро День металурга і гірника. До цього свята пропонуємо вам взяти участь у найбільш сталевому флешмобі. Отже, що треба зробити? Зняти відео із сталевими предметами, на якому ви ставите їм лайк. Потім запостити це відео у соцмережі і поставити хештег «Сталь навколо нас». Як має виглядати відео, зараз побачимо. We'll be right back.
Не меншою популярністю, ніж сталь, у світі користується чай. Чи знали ви, що це один із найпопулярніших напоїв у світі? Перед ним на першому місці може бути лише вода. Чай – це не просто напій. Виявляється, він може на 2 градуси знизити температуру тіла, а ще має дуже багато корисних функцій. Якими ще властивостями, які ще властивості має чай звичайнісінький, прямо зараз дізнаєтесь у нашому топі. Чай – один з найпопулярніших напоїв у світі. Однак, що ви знаєте про нього іще? Дивовижні факти про чай. Те, що справді корисно знати. Неймовірно, чорний і зелений чай збирають з однієї рослини. Ви тільки не подумайте, що в такому випадку чорний і зелений чай – це маркетинговий хід, і насправді ніякої різниці немає. Хоч і збирають чай з одного і того ж куща, в один і той же період, і навіть одне і те ж саме листя, однак різниця є. І полягає вона у тому, що листя для чорного чаю висушується довше, ніж для зеленого. Саме тому вони виходять і різні на смак, і мають різні властивості, хоч з одного і того ж листя. Неймовірно, чай понижує температуру тіла. Чай – один з найпопулярніших напоїв серед жителів теплих країн, таких як Єгипет, Афганістан, Іран тощо. Особливо серед жителів пустель. Адже всі вони кажуть, що чай добряче втамовує спрагу у спеку, навіть краще за воду. І дійсно, вчені дослідили, що чай знижує температуру тіла приблизно на 2 градуси. І для цього достатньо випити лише одне горнятко. Неймовірно, чай – один з найпопулярніших напоїв світу. Ми, звичайно, знали, що багато людей п'ють чай. Однак навіть не здогадувалися, що чай на другому місці серед найпопулярніших напоїв у світі. Почесне перше місце посіла вода. Адже її все ж таки більше п'ють, ніж чай. За статистикою, все людство за рік випиває 3 мільйони тонн чаю. От що означає популярність. Неймовірно, в Англії існували спеціальні клуби для чоловіків, де подавали чай. Велика Британія славиться як країна, в якій всі і завжди п'ють чай. Однак, коли в Англію тільки почали завозити чай у 17-18 століттях, цей напій був доступний не кожному, адже його подавали у спеціальних закритих клубах, куди допускалися лише чоловіки з достатком. Жінки тривалий час про чай навіть не здогадувалися. Неймовірно, у сучасному світі збір чаю досі ручний. Здавалося б, ну плантація з чаєм, кущі, запускай машину, яка б обірвала увесь кущ і не заморочуйся. Але ні, навіть у 21 столітті немає такої техніки, яка б збирала чай правильно, адже від розташування листя на кущі залежить сорт чаю. Наприклад, листочки, які розташовані зверху куща і знизу – це два абсолютно різних сорти чаю. Саме тому до сьогодні чай збирають руками. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі і розказати увечері вдома.
15 липня 2020 року збройні формування Російської Федерації здійснили обстріл у бік житлових будинків. Ворог продовжує застосовувати заборонене Мінськими домовленостями озброєння. Загалом ситуація в зоні проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Про пандемію коронавірусу у світі. Вона продовжує охоплювати усе більше людей. Тим часом Латвія планує позбавляти туристів віз за порушення правил самоізоляції. А от Ейфелева вежа вже відкрита для відвідування, щоправда, тільки для туристів, які подорожують всередині країни. Українці зможуть відвідати ще одну країну без тесту на COVID-19 та самоізоляції. А от у Запорізькій області різко зросла кількість інфікованих на коронавірус. Продовження прямо зараз. У Шотландії найбільше послаблення карантину за весь час епідемії. З 15 липня в країні зможуть відкритися паби та ресторани, перукарні, кінотеатри, туристичні місця, центри догляду за дітьми та релігійні заклади. Проте заклади на першому етапі відновлення роботи проситимуть клієнтів залишати свої імена та контакти на випадок, якщо згодом їх потрібно буде попередити про ризик інфікування. Це допоможе органам охорони здоров'я швидше встановлювати усіх осіб, які контактували з хворим на коронавірус. Латвія планує позбавляти туристів віз за порушення правил самоізоляції. Додатковою санкцією також може стати штраф в 2000 євро. А по прибуттю в країну всі мандрівники повинні будуть зареєструватися і пройти анкетування. Однак перед тим, як анулювати візу або відмовити у її видачі та видачі посвідки на тимчасове проживання, заявнику нададуть право дати пояснення. Кожен випадок обіцяють розглядати в індивідуальному порядку. Уряд Латвії вже підтримав ці ініціативи. Залишилося, щоб їх затвердив латвійський парламент. Ейфелева вежа повністю відновила роботу після карантину. З 15 липня туристи вперше за 4 місяці зможуть піднятися на найвищий третій поверх вежі. Відвідувачі зобов'язані бути у масках та дотримуватися дистанції. Під час карантину пам'ятка щомісяця втрачала близько 9 мільйонів євро потенційного прибутку. Тому, щоб знову привабити туристів, Ейфелева вежа до кінця літа пропонує знижки на квитки для дітей та організовує діджей-вечори для молоді. Українці зможуть відвідати ще одну країну без тесту на COVID-19 та самоізоляції. 16 липня українські мандрівники зможуть в'їхати до Болгарії без карантинних обмежень. У той же час уряд України спростив подорожі до Єгипту та Албанії. Тепер після повернення з цих країн не потрібно проходити двотижневу самоізоляцію чи робити тест на коронавірус. Нагадаємо, нині без тесту та 14-денної самоізоляції українські туристи можуть подорожувати до Туреччини, Єгипту, Мексики, Сербії, Північної Македонії, Афганістану та Албанії. На Волині пом'якшили карантин попри рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Таке рішення прийняли через зниження числа інфікувань на COVID-19, що спостерігається у області впродовж останнього тижня. Через це обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дозволила зняти низку обмежень. Вони стосуються пасажирських перевезень міжобласного, міжміського, приміського сполучення, відвідування дитячих садків та інших дошкільних закладів, а також роботи баз відпочинку та санаторіїв. Окрім того, нічним клубам, кінотеатрам, ресторанам та кафе дозволили працювати з 7 ранку до 11 години ночі. Водночас, за даними Міністерства охорони здоров'я, Волинська область не готова до послаблення карантину через перевищення показника позитивних ПЛР-тестів на коронавірус. У
У Запорізькій області різко зросла кількість інфікованих на коронавірус. За останні дві доби хворобу виявили у 20 осіб. За цей час одужало 14 пацієнтів. Загалом за весь час епідемії у області зареєстрували 642 випадки коронавірусу. Серед них 535 осіб одужали і 20 померли. Карантин – це не канікули. Залишайтеся вдома. Уникайте скупчень людей. Регулярно мийте руки. Не торкайтеся ними обличчя. Тримайте дистанцію в 1,5-2 метри з іншими людьми. Після прогнозу погоди та випуску новин розкажемо, як Рікі Мартін наважився на камінаут. Це буде у зіркових плітках. А також розкажемо про Сінгапур. Там, виявляється, розробили робота, який контролює соціальну дистанцію між людьми. Усе це буде після прогнозу погоди та випуску новин. Довідка про відсутність судимості, замовлення індивідуальних номерних знаків, призначення належного користувача авто. Всіма цими послугами сервісного центру МВС можна скористатись у режимі онлайн. Громадяни можуть записатись як через електронний кабінет водія, взяти електронний талон, так і по телефону. Це в тих сервісних центрах, де відсутня електронна черга. Крім того, онлайн можна замовити послугу відновлення або обміну посвідчення водія. Причиною зміни посвідчення водія є такі моменти, як пошкодження посвідчення водія, відкриття категорії, втрата посвідчення водія або закінчення терміну дії посвідчення водія. Скористатись послугою можна на офіційному сайті головного сервісного центру МВС, а забрати посвідчення потім можна без черги. Можна зайти через електронний кабінет, скориставшись електронним цифровим підписом або послугою Banking ID, це тобто, якщо в когось є карта Ощадбанку, Приватбанку, ввести відповідні, скористуватися інструкцією, яка буде на сайті головного сервісного центру, виконати всі інструкції і замовити обмін посвідчення водія. У сервісному центрі кажуть, такими послугами водії вже користуються. У період, скажімо, коли було пом'якшення карантину, коли сервісні центри почали працювати, взагалі було видано біля 5000 посвідчень водія і обмінено, і з них понад 3300 було якраз видано і обмінено в режимі онлайн. Тобто люди користувалися цією послугою і користувалися досить непогано. Після обміну посвідчення водія воно відображається у мобільному додатку «Дія». Тобто документи знаходяться просто у смартфоні. Але без фізичного водійського посвідчення застосунок інколи не діє, кажуть експерти. Зокрема, у цьому сервісному центрі зберігається 600 готових посвідчень, які власники не забрали, ймовірно, користуючись лише мобільним додатком. Днями мають опублікувати наказ Міністерства внутрішніх справ, згідно з яким термін зберігання таких документів зменшується з 3 років до 1. Тобто після цього водійські посвідчення будуть утилізовані. Відповідно, у дії електронне посвідчення не діятиме. Валерій Калетан, Артем Герасимов, ТВ5. Мешканці багатоповерхівки у Шевченківському районі бояться за життя своїх дітей. Адже великі ями на сусідній дорозі автомобілісти об'їжджають подвір'ям будинку номер 155А на вулиці Чарівній. Тож здоров'я малечі, яка грається на прибудинковій території, залежить лише від уважності водіїв. Там розбита дорога і виходить, що всі машини їдуть через наш двор, а тут діти. Все, как говорится, это ж не положено так. Не дай Бог попадет под колесо кто-то и будет потом неприятности. Місцеві кажуть, розбиті дороги поблизу їхнього будинку не ремонтують уже з десяток років. Ми б дуже хотіли, щоб нам зробили там дорогу. Якщо була б така служба, щоб проїхали по дворам, тут далеко у нас рядышком Черна 153, там теж во дворі. Дорога дуже погана, там теж і діти, там і спортивна площадка, і дітки, і там дороги погані. Якщо була б така служба, вони б, звісно, це все робили. І така служба у Запоріжжі може з'явитись. А для цього необхідна проста і ефективна міська програма з ремонту доріг, фахівці якої приділяли б достатню увагу особливостям кожного району. Наприклад, значна частина Шевченківського району – це приватний сектор, де багато доріг потребують ремонту. Я мешкаю в Шевченківському районі з народження. І майже всі 40 років спостерігаю один і той самий стан доріг. Незадовільний. Звичайно, щось робиться, але цього недостатньо. А якості виконаних робіт вистачає на 2-3 роки. Для вирішення проблем із дорогами потрібна прозора, дієва програма з ремонту доріг міського рівня,
щоб передбачувала черговість виконання робіт не за вагою району, а саме з пріоритетністю в залежності від стану дорожнього полотна. І, звичайно ж, потрібно підвищити якість виконання робіт. Люди сподіваються, фахівці допоможуть навести порядок у їхньому дворі. До того ж, і самі неодноразово намагались виправити ситуацію, власноруч латаючи пошкоджені ділянки дороги. Куски асфальта брали, засипали, брали отсев, теж засипали там, робили, щоб можна було проїхати там нормально, щоб машини ж не бити. Кожен водитель береже свою машину, тому він об'їжджає, старається, зачем йому в яму їхати. Сергій Самарський – один з фахівців, який опікується станом автошляхів на комбінаті «Запоріжсталь». Каже, в середньому термін експлуатації якісного асфальту – приблизно 10 років. Звичайно, така дорога коштує дорожче, але вона не потребуватиме ремонту через кілька років. Вже починаючи з 2016 року, виконано 60 тисяч квадратних метрів доріг, що складає майже 70% загальної кількості доріг на підприємстві. Якість виконаних робіт повністю відповідає нормам будівництва та сертифікації. Жодна з відремонтованих ділянок наразі не ушкоджена і не потребує втручання ремонтників. Отже, якість робіт дозволяє нам і далі рухатись в будівництві якісних дорожніх артерій на підприємстві. Програма якісного ремонту та будівництва доріг, впевнений Сергій Самарський, допоможе навести порядок на всіх автошляхах Запоріжжя. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Водоспад неподалік села Кінське Роздори, що на Пологівщині, став справжнім туристичним трендом літа 2020 року. Він ожив вперше за багато років на початку травня і встиг порадувати не тільки місцевих, а й сотні туристів, які приїздили сюди з різних куточків регіону. Однак на охочих побачити красу на власні очі в середині липня очікував неприємний сюрприз. Адже водоспад, який нещодавно так красиво стікав цим камінням, на сьогодні припинив свій потік. Водоспад з'явився вперше за останні 10 років. Його поява або зникнення залежать від рівня води у ставі. Річка Конка, яка тече через село, наповнює приватне водосховище. І якщо за певних умов рівень води в ньому піднімається, так і утворюється водограй. Раніше рівень води у ставі був вищий, тому спад не був явищем, що виникає рідко. Останнім часом через посушливий клімат він зник. Але цього року, хоч і ненадовго, порадував місцевих. І дійсно, це диво, яке трапилося в цьому році, воно й раніше було, але він, наш водоспад, трошки був призавмер в цьому році, він відновив був свою діяльність, тобі ж, то може трошки весняна погода дала йому на це поштовх. І ми самі, навіть жителі нашого села, зрозуміли, як це прекрасно і як це дивно, побувавши там. У будні, а особливо у вихідні, водоспад приваблював багато туристів. Біля кам'янистих схилів, яким сотні років, з'явилася не одна сотня фотографій. Водоспад зафільмували навіть з висоти пташиного польоту. Відео, вочевидь, зроблене туристами, просто перехоплює подих. Водограй настільки надихнув пологівців, що на його фоні влаштовували і весільні фотосесії. А у домашніх архівах дехто навіть віднайшов фото водоспаду 1998 року. На цій світлині водоспад виглядав набагато потужнішим. Поряд навіть було невелике озеро. Саме завдяки архівним фото всі дізналися, що прозвали водоспад Веселоном. Втім, він не єдина цікавинка в туристичному маршруті села Кінські Роздори, але його популярність цього року по праву зробила об'єкт особливою родзинкою території. Багато приїжджало велосипедистів, які відпочивали, там фотографувалися. Даже приїжджали з Тернопільської області, були велосипедисти. Ну, вони свій туристичний якийсь у їх план був і, знаючи про це, заїздили до нашого водоспаду. Ви знаєте, навіть аж, як ото кажуть, за душу тронуло, що наше село проявилося на всю Україну. В зв'язку з цим у нас у відділі молоді, спорту та туризму з'явилися пропозиції до сільської ради, щоб як-то зробити програму такого туризму по цій ділянці. Адже в нас не тільки водоспад, там є і
такі лісові насадження, кам'яні скали. Рівень води у водосховищі через спеку знизився, у зв'язку з чим водоспад наразі вщух. Тим, хто не встиг відвідати його цього року, залишається сподіватися на сприятливі погодні умови для водоспаду і не прогавити його сезонну активність наступного разу. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. А я нагадую, що це корисний ранок на телеканалі ТВ5. Сьогодні п'ятниця, друзі, це прекрасний привід для того, щоб радіти. Ми продовжуємо говорити про те, що справді варто знати. Аллу Костромічову дратує власний чоловік. А от Олександр Падан назвав три свої життєві правила, які зроблять щасливішим кожного. Тим часом, як Рікі Мартін розповів, як наважився на камінаут. Більше про усе це у зіркових плітках. Аллу Костромічову дратує власний чоловік. Супермодель Алла Костромічова більше 5 років одружена з американцем італійського походження Джейсоном Капоне. Вони живуть у центрі Нью-Йорка і виховують сина Сальваторе. Здавалося б, не життя, а мрія. Та насправді все не так райдужно. Чим Аллі доводиться постійно жертвувати заради сім'ї, вона розповіла під час інтерв'ю. Джейсон працює завжди. Це дуже дратує. Хоч яка б не була у нас відверта розмова чи інтимний момент, він весь у роботі. Може відкласти телефон хіба що на час сексу, зізналася модель та ведуча. Але це ще не всі труднощі, з якими мириться Алла заради щасливої родини. Адже навіть мільйонерам доводиться якось вирішувати побутові питання. У нього обсесивно-компульсивний розлад, тож усі речі мають бути в ідеальному порядку. Я відвоювала особистий простір, у мене є маленький кабінет. Але йому все одно важливо, щоб на моєму столі був порядок, а в мене вічно творчий хаос, підсумувала Костромічова. Олександр Падан назвав три свої звички, які кожного зроблять щасливим. Український ведучий та блогер Олександр Падан є найкращим прикладом оптимістичної та доброзичливої людини. Секрет гарного настрою чоловіка дуже простий і складається усього з 3 пунктів. І ось яких саме. Перша порада зірки – постійність у фінансах. За словами Олександра, він ніколи не дає свою банківську карту в руки іншим людям та не повідомляє її дані. Друга корисна звичка Падана – ранкова зарядка. Чоловік зауважив, що почав кожного дня займатися спортом під час карантину. Ведучий каже, що ранкова активність заряджає на весь день та дарує гарне самопочуття і настрій. Ну і третя рекомендація від Олександра – легше стався до всього, що відбувається у твоєму житті. Адже є речі, які ми не можемо контролювати та виправити, тому не варто витрачати на них свої нерви. Краще просто прийняти це і розслабитися. Рікі Мартін розповів, як наважився на камінг-аут. Може, деякі шанувальники на початку 2000-х і здогадувалися, що співак Рікі Мартін гей. Але, напевно, ніхто не міг сказати. Саме тому камінг-аут одного з найсексуальніших латиноамериканських артистів так здивував публіку. Як зізнався сам виконавець, розповісти про свою любов до чоловіків йому було вкрай важко. На цей момент він чекав більше 10 років. За словами Рікі, він витратив чимало часу, щоб прийняти свою орієнтацію. Однак, коли він нарешті визначився зі своїми вподобаннями, то стикнувся з іншою проблемою – нерозумінням з боку суспільства. Рікі продовжив, що в той період йому довелося зробити творчу перерву, щоб розібратися у собі. Саме під час цієї паузи він зрозумів, що зможе відчути себе щасливим тільки тоді, коли розповість свій секрет усьому світові. «Я був оточений безліччю друзів, які говорили мені, не треба, це буде кінцем твоєї кар'єри. Але я написав це і натиснув кнопку «Відправити». А потім я плакав, як божевільний. З тих пір я став дуже щасливий, згадує артист важливий момент 2010 року. А зірки все продовжують і продовжують говорити. Робити, точніше, так, аби про них говорили. І ми дуже скоро продовжимо це робити, буквально через декілька секунд. Тим часом хочу вам розповісти про людей, які, незважаючи на пандемію коронавірусу, на паніку, на стрес людей і на величезну кількість інфікованих, продовжують не втрачати оптимізм. Є такі люди, які дійсно на карантині знайшли собі чим зайнятися. Взяти хоча б того ж Педана, про якого щойно говорили. От він на карантині почав займатися спортом. А також дуже багато людей розважають себе на карантині, знімають це на відео, а
потім роблять так, аби і ми з вами усміхалися. У нас саме для таких людей є спеціальна рубрика, яка називається «Коронавірус. Погляди з гумором». Там ми показуємо тих, хто, незважаючи на вірус, не втрачає оптимістичного погляду на життя. Та продовжує вигадувати такі штуки, аби ми з вами у ранковому ефірі посміхалися. Що сьогодні буде у цій рубриці, прямо зараз побачите. Карантинні обмеження в багатьох країнах починають пом'якшувати, і Україна не виняток. Але пандемія ще не відступила, тому варто бути готовим, що у будь-який момент друга хвиля поверне нас до жорстких обмежувальних заходів. Головне у будь-якій ситуації не піддаватись паніці, адже вона – наш перший ворог. І дуже важливо мати поруч того, хто зберігає спокій у такій непростій ситуації. Сьогодні ми покажемо людей, які не втрачають сміливість та почуття гумору попри будь-які небезпеки. Адже сміх продовжує життя. Вода у світі настільки очистилась, що не тільки дельфіни повернулись у водойми, а навіть акули почали заходити у супермаркет. Насправді не важливо який. Головне – мати захисний костюм. У Сінгапурі розробили робота, який стежить за тим, щоб люди не забували про соціальну дистанцію. Ніби нічого страшного, але люди реагують не гірше, ніж на поліцію. Цікаво, що було в Україні. Чому, виходячи на вулицю, люди забувають носити маски? Навіть діти. Діти знають, що їх треба надягати. Вхід до магазину тільки через мій труп або після обов'язкової дезінфекції. Цікаво, де людина придбала цей суперкостюмчик. Пандемія дійсно змінила світ. Люди вже радіють просто тому, що можна вийти на вулицю та викинути сміття. Як здавалося б, мало нам потрібно для щастя. Довіряйте лише офіційній інформації, застосовуйте засоби гігієни та не забувайте мити руки. Карантин – це захід безпеки, а не привід для паніки. Після реклами розкажемо вам, що сталося з Меттью Перрі, зіркою серіалу «Друзі», де він втратив свої кубики. А також про Генрі Кавіла, який незрозуміло, як став зіркою, адже зв'язків та грошей у нього не було, тільки наполегливість. Все це та набагато більше буде після короткої реклами. Меттью Перрі втратив свої кубики пресу. Дійсно, актор за останній час дуже змарнів і вже забув, що таке, мабуть, спортивне життя. А огрядна Крістіна Агілера вважає, що взагалі не в зовнішності щастя. Вона перейшла на сторону боді-позитиву і вважає, що паритися щодо своїх зайвих кілограмів або ще чогось взагалі не має ніякого сенсу. Більше про зірок, які трішечки підзабили на свою статуру, дізнаєтеся прямо зараз у «Зірковому топі». Зірки намагаються завжди виглядати приголомшливо. На то вони і зірки, щоб вражати публіку. Заради бездоганного вигляду вони готові лягати під ніж пластичного хірурга, морити себе дієтами та днями пітніти у спортзалах. Проте не всі знаменитості розділяють шалений потяг до ідеального вигляду. Деякі з них не бачать нічого поганого в зайвих кілограмах чи тьмяному волосі. Зірки, які трішечки себе запустили. 5 цікавих зіркових історій на ТВ5. Історія Памели Андерсон.
Памела, безумовно, секс-символ 90-х. Свого часу чоловіки божеволіли при появі цієї приголомшливої білявки. Андерсон старанно підтримує статус сексапільної рятівниці Малібу. І навіть в 52 сміливо надягає короткі шортики та облягаюче вбрання. Однак колишнього захвату у оточуючих зірка викликає все менше. А в інтернеті ДНД з'являється критика щодо зовнішності колишньої моделі. Одні говорять, що білявка зловживає алкоголем, тому і здала позиції. Інші нарікають, що жінка просто застрягла в 90-х. Адже брови, ниточки та ядерний блонд вже давно не в моді. Хай там як, прихильників у Памели достатньо, особливо чоловічої статі. Історія Лінди Євангелісти. Колись Євангеліста прикрашала собою головні подіуми світу і не тільки. Лінда понад 600 разів з'являлася на обкладинках журналів та стала рекордсменом з появ на обкладинці італійської версії журналу Vogue. Вона перша модель в історії, якій платили лише за присутність на світських заходах. Однак, на відміну від своїх колег Сінді Кроуфорд і Наомі Кембл, Євангеліста не може похвалитися бездоганною зовнішністю в 50+. Після того, як супермодель набрала зайві кілограми, на публіці вона більше не з'являється. Що жінка запустила себе через невдале особисте життя. Лінда сама виховує сина від мільйонера Франсуа Анрі Піно, який покинув її відразу, як дізнався про вагітність. Крім того, ходили чутки про проблеми зі здоров'ям у зірки. А можливо, річ у тому, що Лінді набридлі нав'язливі стереотипи про бездоганну зовнішність. Вона все життя блищала на подіумах, а зараз просто насолоджується життям. Історія Меттью Перрі. Меттью Перрі вже давно забув, що таке кубики пресу. Останнім часом один з найбажаніших холостяків Голлівуду помітно змарнів, чи просто вирішив трішки відпочити від догляду за собою. Свого часу Меттью не пропускав жодного світського заходу, а після закінчення серіалу «Друзі» раптово зник з публічного життя. Актор довго намагався позбутися залежності від алкоголю та наркотиків, а коли йому це вдалося, отримав проблеми зі здоров'ям. У 2018-му Меттью 3 місяці не міг піднятися з ліжка після операції на шлунку в кишковому тракті. Хочеться сподіватися, що колишній ловелас, який колись зміг підкорити не одну голівудську красуню, все ж візьме себе в руки та поверне свій привабливий вигляд. Історія Мараї Керрі. Вага діви дійшла до 120 кілограмів. Однак це не заважає зірці виступати на сцені у обтягуючих боді та коротких вбраннях. Час від часу зірка бореться з зайвою вагою і навіть пішла на операції зі зменшення шлунку. Однак це допомогло тимчасово. Хоча більшість прихильників зірки вже звикли до її апетитних форм, іноді трапляються конфузи. У Мараї навіть була істерика після того, як на одному з концертів її вихід в облягаючому вбранні глядачі зустріли несхвальним гулом та свистом. І хоча кожного разу після виходу в світ зірка потрапляє на сторінки таблоїдів з неприємними заголовками, які критикують її об'єми, співачка не зволікає та продовжує тішити глядачів своїм чудовим співом. А яке значення має вага, якщо є такий голос? Історія Крістіни Агілери. А ось шанувальники Крістіни ніяк не можуть визначитись, якою хочуть бачити виконавицю. То вони незадоволені, що співачка занадто худорлява, то їм не до вподоби, що вона погладшала. Співачка набрала вагу після перших пологів. Спочатку вона намагалась схуднути. Однак через скандали із чоловіком та постійні нервові зриви почала заїдати смаколиками, і це ще більше відзначилось на статурі. Втім, сама співачка вважає, що не в зовнішності щастя. Я суджу про свою вагу по тому, як на мені сидить одяг, а не зважую грами. Я відчуваю себе дуже впевненою в своєму тілі. Для цього потрібен час. Але я себе полюбила. До того ж, другий чоловік, якому Попдіва народила доньку, цілком задоволений фігурою жінки. Їхнє життя цікавіше за кіно. І доки про них розповідають, вони залишаються зірками. 5 зіркових історій щодня на ТВ5. Скоро День металурга і гірника. До цього свята пропонуємо вам взяти участь у найбільш гучному флешмобі літа. Що треба зробити? Знайти навколо себе сталеві предмети та на відео поставити їм лайк. І, звісно ж, обов'язково потрібно записати це відео і викласти його у соцмережі. Як це має виглядати, побачите прямо зараз.
Сьогодні це один із найпривабливіших акторів Голлівуду. Дійсно, його зовнішність навіть є в якомусь сенсі еталоном краси. Я зараз кажу про голлівудського актора на ім'я Генрі Кавіл. Це актор з цікавою історією успіху. Виявляється, Генрі не хапав ніколи зірок з неба, і його кар'єра – це результат виключно наполегливості та важкої праці. Як Генрі не здався ще у дитинстві, ви дізнаєтеся прямо зараз у зірковому сюжеті. Генрі Кавіл – актор, якого ви точно бачили бодай в одному сучасному бойовику. Він – легендарний супергерой Супермен. А ще нещодавно став найвідомішим у світі фентезійним мисливцем на монстрів – Геральтом в екранізації книжної саги «Відьмак». Сьогодні Генрі дійсно один з найбільш оплачуваних акторів 21-го сторіччя. А за шкільних років він був пухленьким хлопчиком, над яким сміялись однокласники. Генрі народився на острові Джерсі і мав два старших брати. Але батька хлопчик бачив нечасто, бо той служив на флоті. Згодом батько і син стали бачитись ще рідше, бо Генрі відправили вчитись до закритої школи-інтернату. Це стало справжнім ударом для хлопця, і він буквально щодня поливав телефонну слухавку слізьми, благаючи батьків забрати його додому. Та батько був непохитним. Він вважав, що в його родині немає місця для нитиків та слабаків. Своїх старших синів він теж муштрував як міг. Старший з синів, Пірс, служив у танкових військах. За таких умов про акторство у малого Генрі навіть не йшлося. Єдиним способом подолати стрес для Генрі була їжа. Хлопець заїдав усі негаразди і зовсім скоро погладшав. Однолітки не залишили це без уваги. Генрі отримав прізвисько «Товстий Кавіл». Важко повірити у те, що цей красунчик колись був справжнім посміховиськом, хоча все ж не безнадійним. Розраду Кавіл знайшов у театральному гуртку. Акторство забитій дитині вдавалося напрочуд чудово. А головне, Генрі це насправді любив. Якось до школи приїхали кінопродюсери, щоб знайти фактурного актора для одного фільму. Генрі одним з перших записався на прослуховування. Виявилось, що акторське навчання не пройшло марно. На Генрі дійсно звернули увагу, однак поставили важливу умову. Хлопцеві сказали, що для ролі він повинен скинути мінімум 10 кілограмів. На той час в молодого актора дійсно ніхто не вірив. Ні однолітки, ні навіть рідні батьки. Але Генрі почав посилено працювати над собою. Сів на дієту, зайнявся спортом і врешті став тим самим фактурним хлопцем для стрічки. Сьогодні Генрі Кавіл завдяки тому випадку досяг справжнього успіху. Продюсери цінують його як актора. Жінки звертають увагу на звабливого чоловіка. А чоловіки хочуть мати такий самий мужній і привабливий вигляд. Цікаво, що якби Генрі не пішов до акторського гуртка? Напевно, так і залишився б закомплексованим пухким хлопцем. Приклад Генрі Кавіла – це найкращий приклад праці над собою, яка в майбутньому принесе багато плюсів. Як розповідав сам актор, мене називали «Жирний Кавіл». Я був головною мішенню для однокласників, але у мене і правда були всюди валики жиру. Один хлопець навіть сказав, що у мене жіночі груди. Я був справжнім ненажерою. Втім, я досі люблю поїсти і досі даю слабину в алкоголі, їжі і подібних речах, від яких отримую задоволення. Я ніколи не міг обмежуватись напівзаходами. Напевно, саме тому і був товстим у дитинстві. Хоча з мене сміялись, я не можу сказати, що страждав від серйозних знущань. Але мушу визнати, що в якийсь період мені було дуже гірко. А ще мене називали Лимоном. Хлопцем, у якого нічого не було з дівчатами. Цікаво, чи знав тоді Лимон, що він стане зіркою Голлівуду? Це був корисний ранок на телеканалі ТВ5. Ми з вами прощаємося не до наступного тижня. Ранок іде у коротеньку відпустку, аби набратися сил, натхнення та підготувати для вас нові рубрики та сюжети. Тому побачимося ми з вами уже в серпні. Уважно стежте за анонсами. Щось пропустили? Заходьте на наші сторіночки Facebook, YouTube, Instagram. Коментуйте та давайте робити наш ранок разом. З вами увесь тиждень прокидалася я, Дар'я Катуніна. Нехай щастить!